Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про можливий та важливий трансфер Динамо, кого може Шахтар продати у мадридський Реал, чергове підсилення Полісся та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Динамо, схоже, активізувалась на трансферному ринку для придбання гравця на найпроблемнішу позицію – центральний захисник. Наприкінці минулого року київське Динамо успішно погодило умови придбання центрального захисника румунського клубу Петра Лул Маріана Худзі, повідомляє Orange Sport. За інформацією джерела, сторони дійшли згоди із сумою трансферу 24-річного португальця з румунським громадянством у розмірі 800 тисяч євро. Однак захисник отримав серйозну травму – розрив хрестоподібної связки коліна, і через це перехід зірвався. Зараз Худзі вже повністю відновився після важкої травми і з вересня з'являється на полі. При цьому джерело Orange Sport повідомляє, що інтерес Луческо до Худзі може повернутися, якщо тому вдасться досягти тієї форми, в якій він перебував до того, як отримав травму. І незважаючи на те, що це може опинитися правдою, зараз багато виданів може це підхоплювати, тому що вони бачать, що зараз в Динамо проблеми з захистом, і постійно казати і когось сватати до київського клубу. Тому у найближчий час ми побачимо, що Динамо начебто скупляє по 10 гравців на позицію центрального захисника. Але окрім того, що у Динамо серйозні проблеми у захисті, ще додалась проблема, що Андрій Ярмоленко зараз переніс операцію на коліні і через це пропустить близько 4 місяців. Це означає, що він пропустить матчі цього року, також він пропустить зимові збори і, можливо, перші матчі наступного року. Взагалі, дивлячись на Андрія Ярмоленка після того, як він повернувся до Динамо, насправді ми не бачили якоїсь такої супергри, де він допомагав та рятував свій рідний клуб. Єдине, що можна побачити, це те, що як він дуже рідко, але це справді буває, що він десь і справді міг там когось обіграти, віддати передачу, забити гол, але це було дуже рідко і це можна порахувати по пальцям однієї руки. Але для киян це все одно втрата, тому що враховуючи тих гравців, які грають на його позиції, то там немає набагато кращих гравців, ну окрім, я не знаю, там молодого Волошина, який з кожним матчем прогресує. Тому подивимось, як Динамо замінить Ярмоленка у тривалій перспективі, можливо це буде Діало, і побачимо його розквіт. Також хочу поговорити про новину, яка виявилась фейком. Мова йде про те, що Циганковим начебто цікавилась Баварія. Про це писали там деякий сайт, я не буду називати його назву і не буду казати, хто це поширював. Але скажу, що це фейк, тому що видання Bild, на який вони посилаються, на цьому сайті, дуже авторитетному сайті, немає жодної новини стосовно Циганкова. До речі, взагалі, що стосується Циганкова і його майбутнього переходу можливого до топ-клубу, то в цілому я це розцінюю як десь 50 на 50. По-перше, все буде залежати від успіхів Жирони. Я думаю, що якщо вони посядуть у топ-4 і будуть грати у Лізі Чемпіонів, то навряд чи вони будуть продавати своїх найкращих гравців. По-друге, чому Циганков може не перейти до іншого клубу? Тому що навіть якщо Жирона там посяде з 5 по 8 місце і не буде грати у Лізі Чемпіонів, то мені здається, що просто мало хто захоче Циганкова. Є таке враження, що він вже перестав прогресувати та показувати якусь там супернадзвичайну гру. Тобто він доріс до якогось певного рівня після того, як він перейшов до Жирони, адаптувався до цього чемпіонату, але в подальшому поки що немає прогресу. Хоча здебільшого все буде залежати від того, від його травми, яку він зараз отримав. Там ця травма невеличка, він повинен відновитися за місяць, але враховуючи, що це травма його м'язів, то в нього постійно таке було в Динамо, і будемо сподіватися, що він після цього відновиться, і ці травми до нього не повернуться. До того ж, повертаючись до трансферу Циганкова в інший клуб, можна поставити питання, а в який клуб йому можна перейти, який буде краще, ніж Жирона, якщо, наприклад, вона посяде п'яте місце. Тобто, ну, вони будуть грати у Єврокубках.
ця команда буде вважатися там сильною командою в Ла Лізі. Єдиний варіант – це переходити у якийсь сильний клуб із АПЛ. Ну, просто тому, що АПЛ – це дуже крута ліга, і грати там усім хочеться. Тобто варіантів небагато, ну а Жирона і справді це непоганий варіант для подальшої кар'єри і для Циганкова, і для Артема Довбика. 19-річний захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас, який зараз грає за дубль Реалу, стане повноправним гравцем мадридського клубу. Як повідомляє Елдесмарк, Вершкові вирішили активувати опцію викупу гравця. За інформацією джерела, сума трансферу складе близько 10 мільйонів євро. Реал не планує продовжувати контракт із Лукасом Васкесом, чий термін дії спливає наприкінці сезону. На його місце мають намір перевести з другої команди у першу Вінісіуса Тобіаса. Однак, якщо йому не вдасться закріпитися у першій команді, його відправлять в оренду. Вінісіус грає за Кастілію з квітня 2022 року. За цей час він зіграв 50 матчів і зробив 7 асистів. Голкіпер збірної Нігерії U20 Чиджокі Аніагбосо нарешті пробив у розташування Полісся. Про це повідомила прес-служба клубу. 19-річний воротар виступатиме під номером 12. Чиджокі ще в травні підписав 5-річний контракт із Вовками, але тільки зараз йому вдалося завершити всі питання з робочою візою в Україні. Аніагбосо – бронзовий призер Кубка африканських націй 2023 U20. Футболіст провів усі 6 поєдинків на турнірі в основному складі. Що цікаво, у розташуванні команди Юрія Калітвінцева перебувають 4 голкіпери – Денис Бойко, Олег Кудрик та Артем Поспелов. Після відходу Гліба Платова з Дніпра-1 його наступником на посаді спортивного директора згодом стане Євген Селезньов. Це лише питання часу з призначенням і офіційним оголошенням, але процес запущено. Легенда українського футболу в клубі вже кілька місяців, але поки працює без прив'язки до посади, повідомив інсайдер Ігор Бурбас. Платов отримав запрошення на аналогічну посаду у словацькій Дунайській Стреді. Нагадаю, що раніше Євген Селезньов, відповідаючи на питання, яка в нього посада, казав, що він у клубі працює Євгеном Селезньовим. Хоча відомо, що на початку сезону він займався комплектацією клубу, тож усе сходиться. Гравці київського «Динамо» зганьбились після того, як їх побачили під час комендантської години в одному з розважальних закладів Києва. Журналіст Михайло Ткач з видання «Українська правда» зробив сюжет про те, як у самому центрі Києва існують розважальні заклади, де в межах комендантської години щоденно відпочивають втомлені від війни мажори. На відео засвітилися гравці молодіжного складу київського «Динамо». Це вінгер Дмитро Кремічанін та центральний півзахисник Кирило Осипенко. Також був присутній Владислав Герич, що лише влітку приїхав з ФК Львів. Цікаво, що для реабілітації через пошкодження він обрав саме такий спосіб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!